Привіт усім. Сьогодні ми поговоримо про Progetto M3. Давайте пішли в бій. Отже, попадаємо на карту заставу. Десяточки. В команді противника є БР, ТНХ, Черфутюр. В принципі, на моєму фланзі теж можуть бути досить неприємні танки. Я хочу відіграти з цих от холміків. Досить таким... Непогана в нас швидкість 55. Думаю, ми непогано мали би там відігрувати, якщо що, то ротуватися десь на фланг. Хоча можна і на центр спробувати принаймні. Давай його на центр залутимо. Думаю, там буде щось цікаве відкидати. Ялинка. У нас, можливо, хтось буде прориватися на центр, і ми зможемо щось таке накидати. Окей, мер стоїть. Є ціль. Так. Тримай ще! Сподобалось? Ото палає, як ніж. Його повели трішки. Жаль, що цей черік не дав нічого, ну. Що поробиш? Усі БР покажуть народі і об'єкт. Даємо скаточком, звичайно, я йому не попаду другим. Але дали ми досить таки топово. Каток. Тут, на жаль, ми не встигли. Там є Берни, хтось погано грає. Наш. Ей. Не досвітили, хлопчики.
полетів. Это топовый дамаг! А ось маєш! Добре. Що живемо? Другий, на жаль, не залітає в нас. Слухай, досить таки тут непогано. Ще досить таки погано тут буде стояти. Тому я трішечки даємо. Навідний корел, Вася. Не хочу мішати цьому хлопчику, бо він досить таки непогано там стоїть. От зараза товста! На жаль. Не пробили. Нас поки що. Кажуть слів. Просто народіє. Так, потюр тут. О, все погано. Командир, да. Контужений. Видимість знижена вдвічі. Бажає ще. На! Ми могли добрати. Їдемо поки що до тяжів. Там ми маємо змогу ж трішки пожити, можливо, щось накинемо. Як бачимо, досить таки в нас чувак пасивно грає. Я не знаю, як він його тейпав, але тут. Не даю я по цьому. Десь я його лючок бачу. На жаль, нічого з ним подіяти не зможу. Базик. Є! Тримай ще! Сподобалось! За мною вже фатюр виїхав. Пробую все-таки втекти. Сюди от. Дати ще комусь урон. Я щось думаю, мене це не сильно таки вийде. Даємо. А ось маєш. Даємо другому. Доплигався. Один є. Тут вже зайчики. Даємо одному. Повредил гусеницу. Даємо другому. Ну і все. Цей чувак має не добирати. Навідний корел, Вася. Пробуємо мансити. Бачите, задня швидкість у нас досить таки непогана, і в нас забирають 3900 з, блін, десятками. Ну, в принципі, як бачите, нічого кардинального я не робив. Просто поїхав на центр, щось там покидав, щось там постріляв. До речі, один блайнд такий, 400. Команда, ну, вона, ага, у нас... Охо з нульом. Ну, ЄБР, звичайно, жаль. Десятка непогана, але
їхній БР. От і не світив, і не стріляв, і досить таки непогано зіграв. У них Вазік класно зіграв. Нас ніхто класно не зіграв, крім мене. Ну, але я, на жаль, все на всю восьмерочку. Якби у мене був Вазік, я думаю, ми б могли це перевернути, але ми з клановими бустами не пішли в мінус. У нас якихось 5 тисяч там. Це при тому, що я ще блайнди кидав, це при тому там, ну. Тобто тут ми не йдемо ніякому ніяким чином в мінус. Це досить таки непогано. Ну, я вважаю, що це досить таки імбова вісімка, яку варто таки тримати в ангарі. Так що підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент і не забувайте, перемога буде за нами. Всім до побачення.